Привіт! Сьогодні ми з вами навчимося заправляти верхню нитку в промислових швейних машинах. Для цього бобіну ниток ставимо на стрижень та через нитку на правлячі протягуємо нитку. В кожній машині свої нитку на правлячі. Далі нитку заводимо між шайбами регулятора натягу ниток за годинниковою стрілкою. Заводимо за гачок. Нитку направлювальної пружини. Далі знову через нитку направлювачі. Справа наліво. Нитконаправлювач. Нитконаправлювачі на голководі та з довгої канавки в голку. Ось такий результат. Нитка на стрижні. Далі через нитконаправлювачі в кожній швейної машини вони можуть бути розташовані по-іншому. Та головне, не забувайте, що нитку потрібно в голку вкладати з довгої канавки. Працюйте та шийте. Залишайтеся зі мною.